на стрункого, класично гарного атлета, стандартного ідола наступних століть. Грецьке мистецтво є порушенням стародавніх канонів, захопленням нічийних земель, подібним до грецького розселення на островах і узбережжях. Греки, на відміну від китайців, єгиптян чи євреїв, не дотрималися непохитної божественної традиції. Засновували міста, держави і укладали для них нові людські закони – Солон для Афін, Лікург для Спарти. Таємницю, яким дивом протягом 4-5 сотень років греки перейшли від прагеометричного, фактично варварського мистецтва до класичної мармурової скульптури. Петрусь залишає розгадувати мені. Його гнітить жаль, що в цю подорож своєї мрії він спромігся вибратися лише після 40. В дитинстві його вабили не уроки релігієзнавства, а грецькі міфи. Вони будили уяву. Принаймні, щось йому пояснювали. Улюблена тітка мала характер і вроду Афродіти. Інша – темперамент заздрісної Гери. Дядько нагадував йому Ареса. Матір з батьком вічно сперечалися, ніби Афіни зі Спартою. Він військовий, не міг зрозуміти дівчачого інтересу сина до мистецтва. Вона була емоційною, балакучою декораторкою варшавських злиднів. Шлюбний архетип? Петрусю, а чи взагалі нам треба брати шлюб? Клопоти з паперами? Немає сенсу. Хіба шлюб щось змінить? Ні. Домовилися. Будемо батьками сироти. Гупання дискотеки жене сон, догризають комарі. Спиш? Ні, мене нудить, бо переїла. І водночас від голоду. Непогано, правда? Коли не скинула в таку спеку і не витрясла з мене маля на цих клятих дорогах, то вже, напевно, доношу. А якби описала день за днем усе, що з тобою діється? Щоденник вагітної? Чоловіки не сприймуть. Алкоголізм, політика. А з приватного – імпотенція. Ось підходящі теми. А то терпіння, змагання з собою, якесь народження, вагітність. Не чоловіче воно, не культурне. А баби скажуть – велика річ – я сама своє черво тягала. Знайшлася тут якась зі своїми мудраціями. Петро вмикає світло, розмахує руками, додаючи смислу словам. Народили, ну то що? А ти сама читала таку книжку? Звісно, для феміністок це занадто по-жіночому. Для письменниць – банально, бо нормально. А воно ж незбагненно. Носиш у собі крихітну перлину, людину, відчуваєш інші запахи, все змінюється, революція. Спробуй, либонь до гінекології не з'їдеш. Петрусю, замислююсь я, це ж до біса інтимна тема. Такого ніхто не описував. Самі лише пейзажі материнства або про аборти. Що тобі заважає? Налковська – кордон. Гретковська – матка. Мусила б тоді повернутися до... коли? Липень, травень. Описати блукання по знахарях і шпиталях – лазурит. А назву дати? Вагітник – від Петруся. 26.9. Психофізіологія. Петрусь прокидається о 3-й ночі від болю у шлунку. Коперсається в речах. Певне, шукає таблетки. Ні. Обклеює наліпками валізи і, заспокоївшись, засинає. На аеродромі в Первезі тільки злітна смуга і буде митника. Решту лише мають додобудовувати. Оголошують посадку, і ми йдемо на травичку. Кав'ярня, виноградник,
а замість кондиціонованих хлівців – гамаки. Чи не краще було б так усе тут і залишити? Гойдаємося в затінку під оливами, поглядаючи на опасистий літак, що чатує біля таблички «Аеропорт Первези». Сільське льотовисько. Є навіть вівці. Вони не переймаються гуркотом чартерів. Типові аеродроми настроєм нагадують елегантну похоронну контору. Щось таке між поминками, нервове під'їдання в барі, переправою через тікс, купування тістечок і солодкої дурні, на яку в звичайній крамниці і уваги б не звернув, і бальзамуванням майбутнього трупа, поливання себе парфумами, натирання кремами у фрішопі. Стартуємо. Я відриваюся від себе. Знову сама, без нудоти, голоду, необвагітнена, під нами Олімп, після подолання якого Олександр Македонський, Гагарін свого часу, заявив: «Богів немає». На Евересті теж нема богів. Є богиня Джомолунгма, і досить. Дрімаю. Мрію про клуб вагітних жінок, салон ароматів, корисної для дитини їжі, кімната УЗО для побачення з малюками. Дуже хотіла б... Потім смішний родинний додаток, ото й усе, що тобі належить. Клуб «Дев'ять місяців» засів мені в голові після розмови з Ягою. Хто краще зрозуміє, підтримає. Тримайтеся, пані, тримайтесь. Вагітно, ніж інша жіночка в такому ж паранормальному стані. За 10 кілометрів під нами Польща. Татри вузесенькі, не схожі на поважні гори, радше на будівельний майданчик із кубками вапна. У Кракові добре видно ринок. Можна розгледіти різницю між ренесансними сукеницями і готикою Маріяцького костьолу. За годину пілот видає: «Прошу пристебнути ремені. Зараз сідаємо в Стокгольмі. Після просвічування митниками нашої сумлінності можемо повернутися до реальності». Оплески. Наближаються сіро-зелені острови, Швеція згори, хворобливий висип, загрублі лишаї. Важко, каменем падаємо на граніт, що гуркотить під літаком. У Франції приземлення вкрадливе, у Польщі літак сідає, ніби квочка на курник Окенції. Від аеропорту додому 60 кілометрів. Тут уже осінь. Червоно-золотавий полиск дерев, випалених сонцем, якого вже давно нема. Обнюхування дому. Канапа тхне й досі. Вижираю запаси з холодильника і заспокоююсь. Вгамовую не себе, а дивний, немій голод. Пізно ввечері, дзвінок від Войтика з Парижа. Втратив роботу, принаймні половину доходу. Помер князь, Єжи Гедройц. Ми нічого не знали, та й звідки. Власне, Войтик на себе жаліє. Трійку дітей, несплачений будинок. А переживає смерть Гедройця. Смерть від його знаменитого столу на хвильку до лікарні. А потім... У редакції культури буде музей, інститут. Для мене і Чапський, і Гедройц залишаться у своїх кабінетах, схилені над минувшиною, пожовклою, як старі підшивки культури. 27.9. Повідомлення зі шпиталю. Готові результати обстеження. Даватимуть мені під час пологів антибіотики, що підтримують серце. Дурість. Нафарширована ліками, я потім не зможу годувати дитину. Більше змучую собі серце, коли ночами готуватиму кашку, щоб заспокоїти верескливе маля,
що вимагатиме молока. Ні-ні, жодних антибіотиків. Хіба що при спляті вколють їх мені у вену. Петрусю, мусиш пильнувати у родильні. Петро нервує. А я наказав? Було пам'ятати, з ким розмовляєш. То що? Просто показала їм папери з Польщі і розповіла, що мені підходить. Вони про це питали. Пам'ятай, що говориш зі шведськими протестантами. Приходить людина у стані ейфорії або просто італієць, і вони замикають її з діагнозом – маніяк. Ти була занадто переконливою, налякала їх. І ось маєш антибіотики, мої вітання. Розлючена йду на прогулянку. Останні дні волі перед писанням містечка. Жовтень промайне, як один день. Підйом, писання, сон. У лісі промовляю молитву до породіллі. Не в перемін то польською, то гебрайською. «Шалом лах Міріам! Здорова будь, Марія!» – проказав архангел. «Старопольський благословенний Маріїн живіт. Черево стало біографічним житієм, тим більше, що плід живота, життя, звучить поетично. Гебрайською ж буквально означає «плід утроби». При тій молитві завжди собі уявляла Марію вагітною, тим легше зараз до неї молитися». Петрусь увечері телефонує з роботи. За звичкою теревенимо цілу годину. Повертаюся до тексту для «Космополітена». Намагаюся писати стисло, адже все одно скоротять наречення чи два, щоб розчистити місце під ілюстрацію. Навіщо замовляти комусь статтю, платити за неї грубі гроші, а потім стригти її за браком місця? Таке робиться в будь-якій газеті. На щастя, редакторка з «Космо» – порядна жіночка. Вона дзвонить, і ми з нею домовляємося щодо скорочень тексту. Мені болить кожен викинутий абзац, щемить кожна викреслена літера. Я не розцяцьковую своїх текстів. Кожне міркування виникає з попереднього і не підлягає заміні. Скорочення вбивають послідовність, а ілюстрація вклинюється, займає дорогоцінний квадратний сантиметр, куди можна було б увіпхнути думеньку. За годину текст має бути готовим. Потім надійде пізня, сонна 9-та година. Мені легко клацається, чи то від самотності і надміру материнського тепла. Щовечора в мене незрозуміле підвищення температури. Сідаю до комп'ютера і, погладжуючи черево, голосно промовляю. Ну, а зараз мамуня буде писати. Поцілуйте мене в худу, білу. Чи так казала Еллі Макбіл у серіалі? Чи то акторка Каліста Флокгарт, що її грає під час ток-шоу, не має великого значення? Еллі і Каліста стали однією особистістю, що має худу білу дубку і таку самовправну прямолінійну манеру висловлюватися. Тільки акторка із Союз душ і тіл були так давно, що, незважаючи на існування свідків, видаються казкою. Давним-давно, за лісами, за університетською бібліотекою. Перед зворушливо рішучою Макбіл, немов у дитинстві, відкриваються всі можливості. Лискучий клошар, нудний адвокат, бісексуал. Однак вона, так буває в казках, не користається жодної пропозиції, мріючи про того єдиного, казкового і недосяжного, що живе з іншою. Трохи наївна Аня з зеленого пагорба. Трохи бунтівна Піппі, що ріже правду просто в очі. Але перш за все інтелігентна молода жінка –
тотальна індивідуалістка з надлишком розуму, котрий не в змозі опанувати її почуття. Передчасно інтелектуально дозріла дівчинка. За її розпухлою від теорії головою не встигають ні емоції, ні дівчаче тільце у завеликих плащах і дитячих однопальцевих рукавичках. Проте Еллі не відстає від своїх подружок, котрі виглядають, може, і більш зрілими і сексуальними, але так само, як вона, плутаються у власних почуттях. Ні в кого з героїв того серіалу немає особистості. Після Фройда вона виглядає недоречно. Натомість кожного обдаровано неабияким неврозом, частково приборканим терапією. Їх легко полюбити, оскільки невроз є найсимпатичнішою і найбільш брокколі яскравою рисою характеру кожного з них. Навіть банальні танцювальні лейтмотиви – хирлявий капусник підспівує атлетичному Баррі Вайту – походять від тренінгів і сеансів психолінгвістичної терапії. Одного лише разу Еллі, замість мріяти про солодке «Мейклав», удається до конкретного факу. Звичайно, не у спальні, котра асоціюється з фройдівськими комплексами і брудом сексу, а в автомийці. Бурхливий секс із незнайомцем серед шумовиння піни перетворився на чисту безгрішність. Брокколі! Макбіл існує не тільки у її власній голові, безкінечно аналізуючи свої емоції, а також у світі кіно, бо з нього походить. Вона належить до сімейства серіальних осіб, із якими її пов'язує ближча спорідненість, ніж із людьми з плоті і крові. Еллі – адвокатка, навіть більше – рятівниця для тих, хто заблукав у морі права. Памела Андерсон у пляжному патрулі. Також кидається брокколі на допомогу потопаючим. Обидві дівчини приголомшливі у своїй місії. Вульгарно, безкомплексна, цицьката Памела знає, чого хоче. Еллі є її пласким, проте чарівним запереченням. Вони, мов, дих і видих жіночності. Може, своїм силуетом, не лише фізичним, Макбіл більше нагадує хлопця. І хіба не тому її геніальний сценарист сказав, що легко брокколі для неї писати тексти, бо пише їх ніби для себе. Інший автор, котрого зіграв Джек Ніколсон у «Краще бути не може», на питання, як йому вдається так глибоко проникнути в жіночу психіку, щиро відповів: «Я уявляю собі мужчину і забираю в нього глузд». Еллі Макбіл винятково розсудлива, тому спокійно відповідає на дурні зачіпки. «Поцілуйте мене в білу худу! Брокколі!» Мушу негайно з'їсти капусти брокколі. Відчуваю її на губах, у собі. «Я сама капуста і потребую доповнення». Капустяної повноти. Біжу до крамниці, протискуюся під вже опущені грати і кидаю здобич до каструлі пароварки. З'їдаю все. Полегшення. 28.09. Кохаємося вранці, у напівсні, поволі. Насолода теж сонна, не хочемо розділятися. Надалі кохаємося очима. У ванні Петрусь оглядає мене уважно. Маєш вигляд охлялого негритосика. Рученьки худі, ребра стирчать, черевце, мов, бубон. Факт. Трохи виросло, округлилося. Паломництво до Ікеї попокривало на канапу. Звучить, ніби там-там. Залишаю Петруся в черзі до каси, а сама біжу по дешеву ковбасу з гірчицею. Зжираю її у два ковтки. Утім, не відчуваю тієї ковбаси. Вона десь загубилася між горлом і шлунком, наче я її і не їла. Виправдання вегетаріанки?
Петрусь шпигує за мною за рогу, щоб висміяти. Моя мила з родини Баунті. Ковбаса та кола з бульбашками. Увечері шию вручну наволочки. Який же то гарний фах, кравчиня. Як згадаю про ціломісячне упрівання біля комп'ютера, що чекає на мене у жовтні. Закінчила. Примірюю. Подушки в магноліях на білому тлі не пасують до синього покривала. Колористична трагедія. Петрусь повертається з Інституту польських студій, де слухав виступ Мілоша. Спілка «Полонія» створила з прохідного двору поезії справжній вівтар. Однак читав чудові поезії і кілька найновіших, помітно слабших. Позельська простота а-ля Ян Твардовський не пасує його покрученій душі. Я страшенно позіхаю, о 20-й лягаю і втуплююсь очима в стелю. Бачу муху, та не ворушиться. Вона там чи не від нашого приїзду. Стаю навшпиньки, торкаюсь, і вона падає на ліжко. Здохла прямо на стелі. Заразом здохла і гравітація, переставши цікавитися мухою. А мало бути нормально, без чудес. Вночі ритуальне вставання до туалету. Напівпритомно вертаюся до ліжка і не можу заснути. Ці нічні сіпання, що пробуджують мене з глибокого сну. Чи то підготовка до зривистих ночей із немовлям? Кілька наступних років мені випадає бути вічно невиспаною, змученою тваринкою. Чи витримаю? 29.9. Факс від актора, котрий у містечку грає роль батька Матисіка, пияка з чорним характером. Знаючи, що пані враховує зауваження акторів, пропоную кілька ситуацій, що поглиблять особистість мого персонажа. Він має рацію. Актори, які вживаються в роль, знають, яким чином захистити героя. Матисік одержить свої сцени. Коли ще є хтось на світі, хто окрім нас переймається долею того пияка, то прошу, нехай він кохає дружину і має важке дитинство. На Олімпіаді волейбол – єдиний вид спорту, на якому я розуміюся. Не знаю, хто проти кого, але все одно верещу, розмахую лапами. Петрусь радить вимкнути телевізор. Зашкодиш дитині. Хочу відповісти йому якось по-чоловічому, але немилосердно пищу, бо захрипла. На 10 хвилин забула про вагітність, про те, що я баба. Була щасливим фанатом. Вигнана з чоловічого раю, біжу до клозету. Організм надпродукує очищувальні сциклини. Вночі понад 2 літри, і то з нічого, на суху. Після 9-ї вечора я вже не п'ю. Петрусю, звідки в мені стільки води? З мозку, фиркає він. Відносимо до Ікеї невдале покривало. В машині балакаємо про перинатальне обстеження. Гиркаємося. Мені навіть у голові не вкладається, аби з дитиною щось було не так. Петро не розуміє моїх побоювань. Мені 36 років. Мої знайомі розміняли четвертий десяток і народили дитину Дауна. Тобі не можна про таке навіть думати? Один випадок на 400. Не впадай в істерику. У такому разі навіщо ті обстеження? Я не кажу, щоб ти їх не робила. Кажу, щоб ти про таке не думала. Народиш хвору дитину. Він перестає озиватися. Я сама, зовсім сама з моїм дитям і з моїми жахами.
Перед домом Петрусь бере мене за руку і вибачається. Я не хотів, щоб ти лякалася. Дивне пояснення, але все від певного часу є дивним. 39. Вичитала. Потемнілі соски вказують дитині, де вона може знайти їжу. Так само природа могла постановити на бюсті лампочки або зробити фосфоресцентні соски для нічного годування. Минуло 3 місяці загрози викидня. Малому вже зарезервовано місце на палубі. До кінця подорожі ще 6 місяців. Груди трохи виросли, і все. Не болять. Може, в мене не буде молока? Загалом, коли щось болить, я певна, що воно працює. Болісно розтягується черево. Дуже б хотілося побачити маля на УЗО. Переконатися, що живе, росте. Якби щось із ним сталося, я й не відчула б. 30% зародків гине у перші місяці. Маля, замале для справжнього штовхання, бере реванш, завдаючи мені болісного удару по всьому організму. Звідси материнський мазохізм, очікування нудоти, нічне бігання до сортиру і болі в череві. Єдині вияви його присутності. А ще є сни про нього. Вони блукають моїм тілом, кружляють перед очима. До столу, за яким сидять самі чоловіки, приходить з поля хлопець у блакитних фермерських штанях. Знімає капелюха, у нього довгі білі кучері і величезні сині очі. Том Круз поряд із ним – просто задрипанець. Таким гарним може бути тільки ангел або душа. Він сідає до столу і мовить до найстаршого з чоловіків, трохи схожого на мого батька. «Ми не будемо робити дурницю, не поїдемо з Голландії». Я прокидаюся, налякана вродою хлопця. «Все просто. В мене буде син, а той стіл – то ритуальний банкет предків». Що воно мені наснилося, таке виразне, що розбудило, зачепивши за реальність? У 16 сторіччі з Голландії на Помор'я приїхала родина мого батька. Стіл предків. Запеклі протестанти з секти менонітів. На батьківщині їх переслідували за радикалізм. Став поляком-католиком Гретковським. Меноніти жили у Польщі до 45-го, коли влада виселила їх із голландських сіл за німецьке походження. Вони зберегли стару нідерландську мову і звичаї, подібні до звичаїв амішів. Живуть вони і досі по своїх старосвітських анклавах у Південній Америці. Менонітські села там нагадують живі картини Брейгеля, кимось абсурдно розвішані по американських пампасах. У Польщі після них залишилися скансени – музеї під відкритим небом біля Ельблонга і Хелма. Моя поморська родина на згадку про піонерські часи їсть суп предків або голландчика з ягід чорної бузини. Меноніти, Голландія, ангел. Що тут спільного з моїм дитям? Одразу ж після народження підв'яли моєму душу димом католицького кадила і дамо ім'я Поля або на честь Ван Гога – Тео. Маля, ти маєш вибір – полонське або голландське ім'я. Вирішуй і наснися мені як людина, а не безстатевий ангел. Петро намріяв собі дівчинку. Відколи ми разом, він вважає, що матимемо дочку. Кілька років тому намалював її і підписав. Францішка – втіха батьків.
Канапу запряжено. Та домашня скотина обв'язана купами простирадил, покрита попоною і засідлена подушками. У мене видіння. Канапа – то велика самиця неживої природи, яка не може мати дітей. Від заздрощів брикається в кутку і пердить отрутою. Перед тим, як Петрові йти на роботу, гуляємо. Я повторюю за ним, вітаючись до сусідок. Гей-гей! Вони однаковісінькі. Коротке сиве волосся і спортивні штани. Я їх розрізняю лише за собаками. На щастя, всі вони різних порід. Шведки нагадують мені про моє каліцтво. Проблему з запам'ятовуванням облич. Спершу я мала підозру, що то генетичний дефект. Таке трапляється в родинах, де було кровозмішання. З родичами в мене нормально. Мабуть, цей дефект у мене після інкубатора, де я недоношена пролежала перші 2 тижні життя. Замкнена в акваріумі, я не мала можливості тренувати того шматочка мозку, що відповідає за розпізнавання облич. 2 змарновані тижні. 1.10. Настінний календар – реєстр злущуваних днів. 1 жовтня – іменини Терези. В моєї мами, здається, 3-го. Але я хапаю телефон і зичу їй усього най-най. Не вгадала. Терези таки 3-го. Щось не так із моєю головою або з тим календарем. Від сьогодні до 10-го вигадуємо з Петрусем перебіг подій для містечка. 11-го я сідаю за діалоги, а 30-го надсилаємо частини сценарію до студії. Можна одразу вирвати з календаря цілий жовтень і викинути до кошика. Наспіваю, коли рання встає зоря, і щось хапає мене за руку, коли хрещуся. В ім'я Отця і Сина, зліва направо, і Духа Святого. Повторюю, зліва направо. Важко, перетягуючи той бік лівий, грішний, направий, навертаючи його на добрий шлях. Після роботи, начерк 2 серій, прогулянка до дубової алеї. Чому дуби були священними? У них найчастіше влучав перун? У наші, на щастя, ні. Зате від долини вони притягують суниці і боровики. Тепер холод повигризав дірки в листі, висвітив галуздя. Дивовижно покручені дубові гілки з сукуватими вузлами. Вони ростуть, обминаючи невидимі перешкоди, вростають у повітря, сповнене войовничими духами, місцевими тролями. Змагаються з ними у битвах. Випростані, коли скоряються їхні потужні силі, і переможно покручені, коли зв'язують їх, оплітають кроною. О 8-й смеркає. Осіння темрява, з хмар і з густої чорноти полярної ночі. На північ звідси стає лише холодніше. Дні коротшають, а далі полюс. Зима – це поетична назва щороку повторюваного зледеніння. Петрусь їде на своє чергування. І я залишаюся наодинці з нудотою. Не знаю, як сісти, що було зручно. Не маю сили читати, заснути теж. Починаю злитися на свій живіт. Не слід було б, але вже не сила. Чудо життя, а як же? Буде чудо, якщо я доживу до пологів. Дзвонить Петрусь, скаржуся йому на себе, на маля. «Що ми там сьогодні будуємо? Вухо? Око?» Він намагається мене розважити. «Може, особистість? Від того мене і нудить». 2.10. «Хочеться щодня бачити на ОЗО своє моє дитя. Звідки певність, що воно там є? Від млості великого черева?
минуле непрозоре, воно підгодоване тим, що було нами. У Швеції немає капличок, проте є надприродний колір одного бука, що росте над струмком неподалік. На його корі стигмати мохової зелені. Бук має стовбур майже тілесного кольору. Я така вражена, що хочеться вклякнути на колінах. Зелений – колір надії. Колір є довжиною хвилі випромінювання. Чому б не бути відповідної довжини променю, забарвленому сподіванням любові, що торкається очей і душі? Поява зелені схиляє до роздумів. Природна абстрактна капличка. Вона змушує визнати, що в колориста, котрий керує вибором барв у цьому світі, чудовий смак. Петрусь не розуміє моєї нетраплячки. На який біс тобі то домашнє узо? Душі все одно не побачиш. Тобі треба апарат для підглядання за нею? Чи роздивлятимешся почервоніле від сорму сумління? Еге ж, Петрусь протестант. Не розуміє сили образів. Шкода пропащої у 17 сторіччі сили – реформації. От аби вона була зараз, мала сучасні виражальні можливості – кіно, DVD, інтернет. Запізно. Ліпимо містечко. Звідки в нас ще беруться ідеї після 41-ї серії? Щоденне запитання над чистою сторінкою – так тонко сформульоване колись продюсером. Ви не відчуваєте виснаження? Звідки? З розпачу, що нічого не вигадаємо. Перший прохолодний вечір я вкриваюся ковдрою, розгладжую складки, поправляю їх, наче другу сукню. Лежу по шию в пухнастій сукні з бароково напнутої ковдри. Виставила ногу і елегантно засинаю. 3.10. О 7 ранку після чергування Петрусь залазить під пухнасту сукню, будить мене. Роздирання шат перед сумним сном. Стрижу на сніданок ножицями зелену цибулю. Ніколи в житті не зробила б цього для себе. Це, мабуть, оспіване материнство. З'їдаю мішанку для птахів. Горішки, зерно, мигдалі з сиром і по-маніяцьки пострижена цибуля. Яловичина. Дворова капела мала б співати довкотлет. Нічия вина та яловичина. Хвороба не скажених корів, а скажених людей змушує рослиноїдну скотинку до канібалізму. Природа знищила б ту скажену корову, що гризе кості іншої корови. Людських канібалів вгамували ті самі протеїни-пріони. Канібали-папуаси вмирали, покарані божественною природою. Людина в харчовому ланцюжку поставила себе так, ніби в барі самообслуговування. Рослини, звірі, людина, Бог. За комунії декому годилося б сказати «смачного». Я збайдужіла до шмаття. Така менопауза на вбрання, схоже, приходить після 35. В мене вона почалася разом із вагітністю. За пару місяців я не влізу в жодні штани і не уявляю собі, які матиму розміри після. Залишилася любов до просторих бавовняних майок розміру XXL. Намовляю Петра до переїзду в Замостя. Переваги. Ренесансне місто, невелике, не дуже дороге, природа близько і, що важливо для маляти, пригарний європейський ліцей. Петрусь зацікавився, де будемо жити, у старому місті чи в багатоповерхівці? Я ніколи не була в Замості. Ага, він підозрює мене у симптоматичних вибриках вагітної і не сердиться. Я прочитала про Замостя в культурі і захопилася. У цьому моєму стані я дуже емпатична. Чому би не Замостя? Поздоровляю маму. Застала її зненацька,
Але уявляю, як вона стоїть біля телефону з аркушем, на якому викреслює тих, хто вже її привітав. Пам'ятлива скорпіониха з отрутою чулості. Це від неї в мене ті піці-ціці, коли думаю про дитятко. Я ніколи не буду такою доброю, як вона. 4.10. Біля озера намагаюся зробити вправи тайші. Обережно, щоб не перекинути банку з блювотою, підвішену в моєму шлунку. Старанно переливаю енергію між руками, поволі переставляю ноги. Розколихане тіло впадає в транс спокою. Над озером низько висить імла, провісниця сонця. Тайші – тренування п'яти елементів гармонії. Назви нагадують палацики, креденси, зачарованого міста. Палац щастя, гармонії. Знаходжу ритм. Тіло саме повторює завчені жести. Я можу про нього забути. Я – вода. Уклін до землі виглядає, як схиляння над власним животом. Оживаюче дерево. Люблю рости руками. Вогонь. Пінг-понг добрих побажань. Випихаю їх у світ і горну назад. Земля. Розсіювання жита з висоти пупка. І метал. Неприємне погладжування холодної залізної колони. А дівчинка? Покірна овечка? На тій самій Стокгольмській вулиці, де й моя консультація, мешкала Грета Гарбо. Може, то знак, якби це була дівчинка, щоб назвати її Гретою Гретковською? Питаюся в Петруся, о котрій годині він народився. Вираховую йому висхідний знак. Він видривається від телевізора і бурчить. «Схаменися! Ти що, у середньовіччі?» «Он у ящику Занусі, гуру Занусі, промовляє про вічне, а ти тут зі своїми забобонами!» Надвечір, після 19-ї, планую собі читання та малювання. «А як же?» – киваю носом, опухлим від запахів. «Не лише сонливість, а ще й дивний смак на губах, металу, антибіотиків». Прокидаємось у другій ночі. Темрява розжарена до червоного ліхтарями. Ідемо в туман на прогулянку навколо дому з поверненням до теплого ліжка. 5.10. Мене хвилює стать. Чи де там стать? Статечко маляти. Хочеться кислого, буде хлопець. Блискучі очі, гарна шкіра обличчя. Знову плюс хлопчику. Передчуття мені каже, хлопець. Так випало на таро, так показали гілочки. Дівчинка. Читаю свої нотатки про ідеальну жінку. Має бути інтелігентною, щоб уміла вибирати. З почуттям гумору, аби вміла сміятися з самої себе, коли зробить поганий вибір. І гарна в ліжку, щоб попри все мала з того задоволення. У мене почало крутитися волосся. Спершу несміливі пейсики, а за тиждень уже ангельські кучерики за вухами. Обабіч проділу – просто дріт. Маю вигляд, ніби в перуці. Вгорі блондинка з сивиною, а нижче – золотаві м'які кучері. Чи пом'якшується в мене характер від материнства? Дзвінок зі студії. Прилітайте до Польщі, зустріч із режисером, акторами, обговорення подробиць. Я трохи бунтую. Зараз, до 10 жовтня ми мали писати сюжети. З 10 по 30 – діалоги. Мені потрібен вільний листопад для польських дам. Мабуть, я чогось не зрозуміла по телефону. Томик і далі грає?
Хіба він не звільнився 5 серій тому?» Знову студія. «Грає, то ми наплутали з нумерацією серій. Сценарні вибрики, щоб пояснити зникнення Томика через телефонну помилку між Варшавою і Стокгольмом. Томик і сам не без вини. Під кінець попередньої серії хотів на певний час вийти з гри, залишивши собі можливість повернутися. Замість смерті буде йому виїзд до батька у Штати. Зберіг за собою роль Ісуса, що відходить до Отця Небесного, з можливістю несподіваного повернення на апокаліпсис. Петрусь їде до свого казенного милосердника. Заздрю йому, хоча там його чекає безсонна ніч. Він буде між людей, хай навіть між недолікованих надлюдей. Увечері балакаємо по телефону. У темряві, слухаючи Петра, забуваю, чому я втомлена, звідки в мене болячки. До ранку натравлення минеться, автоматично торкаюся живота. Не минеться, ставатиме гірше щодня. 6.10. Кінець Мілошевича. Розпалося все без суду, без великого бунту. Зміни в Білграді під кінець літа, ніби чергова пора року, з необхідності, без ідеологізування. Прошу Петра, на день народження не хочу нічого. Мені справді нічого не потрібно. Рідко так буває, але це правда. Купимо торта. Не люблю днів народження. Останній раз мені було весело, коли відзначала свої 9 років. І на новорічні свята, мабуть, теж тоді. А потім лише спогади про той день, нанизані на шпички пам'яті, присмажені сантиментами. Було кілька років тому. У Флоренції з Петрусем на античному ліжку з балдахіном, любовні зі скрипом побажання у півночі. Їдемо до Стокгольму по авіабілети «Арланда», «Окенція». Монументальні непривабливі будинки видовбані у скелях. Місто закам'яніле в потворній солідності. Дзвінок із дому. Мама жартує. «Народися за півгодини». Племінник не дочув, біжить до тата з новиною. «Тьотя народить за півгодини». «Уже?» Ошелешений батько хапає другу слухавку. «Вони готові до всього». 7.10. Стою перед дзеркалом. Стегенця, реберця й пухир. Вагітність, ніби коронування на жіночість. Під черв'ям? Я загалом не почуваюся аж надто по-жіночому. Мужчина? То хтось, ким я, напевно, не є. Жінка? То хтось, ким я, напевно, не буду. Попри дозріваючі перси зі сливовими сосками, розтяжки, які, мабуть, з'являться ніби ритуальні рубці після ініціації в жіночість. День після народження. Післяпологовий депресняк. 8.10. Ішла дорогою, мало не втрапляла під колеса. Не знав, зателефонувати, щоб її забрали санітари, чи нехай уже. Петрусь говорить про 20-річну пацієнтку. Валерія, напівіталійка, напівшведка, лікують її вже кілька років. І ось знову привезли після того, як вона повикидала з вікна квартири свої меблі. Вона записує свої думки і підсовує аркуші Петрусеві. «Ще є кохання?» «Що є що?» Її батько повернувся до Італії, коли їй було всього кілька рочків. Вона запам'ятала машину, якою він від'їздив від їхнього дому. Ходячи узбіччям небезпечно близько від дороги, може хотіла зустріти його авто або свою смерть. Яка різниця? Поїхавши, він мимохідь уразив її душу. Переїхав дитячі почуття. Залишив її у Швеції з примороженою матір'ю. Сніговою королевою. Доросла Валерія бігає до католицького костюлу в чорних гольфах і навколішки миє підлогу. В Італії на це ніхто б не звернув уваги. Праця на славу Бога Отця. У Швеції по неї викликають санітарів із психіатрії.
Мене підмиває танцювати. Просто біля комп'ютера. Намагаюся закінчити сторінку і не можу. Біжу до радіо, мов до клозету. Мушу. Звідки це? Від гормонів? От живота? Лечу, хитаюся. Мене бентежить ритм. Це маля прагне такої забавки? Танцюю під музику і його прагнення. Танцюємо, щільно перегорнувшись. 9.10. По французькому телебаченню «Бульйон де культур Піво». Він запросив 4 кандидатів на цьогорічну гонкурівську премію. Усі вони написали книжки про кохання. Піво кожному приділяє належну увагу, кожен має свої 5 хвилин. Письменники говорять про власні романи і книжки інших гостей. Захоплено вихваляють одне одного. У Польщі немає такої програми про літературу. Не тільки тому, що немає такого ведучого. Немає і таких гостей. Скільки з наших, крім нобелівців, спроможні терпіти конкурентів? Найкращий приклад – вручення Ніки. Образи, заздрощі, сварки. Це так по-людськи, бо це люди виставляються в Польщі на конкуренцію, а не книжки, про які можна спокійно дискутувати. Змагання. Хто найкращий письменник і хто його найкраще витренував для перегонів? Яка кліка, газета, яке коло впливових діячів? З меню випадають суші, отруйна риба, ароматичні сири, їхній рафінований сморід від непастеризованого молока. Не схопити бацили, рожі, грипу. Небезпека причаїлася всюди. У невинному кремі проти зморшок дуже високий вміст вітаміну А, ретинолу, що викликає роздвоєння піднебіння плоду. Звідки я могла це знати? Крем для жінок рекламований незрілими панночками. На слоїку не написано, тільки після менопаузи. Світ вагітної розпадається на шкідливе і нешкідливе. Найгірше те, що я сама можу бути шкідливою для дитини зі своїм негативним резус-фактором, поганим настроєм. Безвихідь, хоча один вихід є. Родовий канал. 10.10. Петрусь біситься від проблем із його пенсією. Нова постанова. Кожен шведський громадянин повинен інвестувати на біржі частину своїх накопичень із пенсійного страхування. «То примус до капіталізму», – гарячкує він. «Чому я маю грати на біржі?» «Не розуміюсь я на цьому і не хочу. Покладу гроші на чийсь рахунок і щоденно, аж до пенсії буду маніакально відстежувати біржові котировки». «О, ні! З вільної людини роблять накопичувача і біржовика». Національна дискусія. Чому соціалістична держава змушує людей інвестувати в капіталістичну біржу? Одні на тому зароблять, інші втратять. Де справедливість? Все загальна, але випадкова. Одне зовсім не виключає інше. При вагітності не буває втоми від напруги передменструального синдрому – ПМС. Немає сили на щомісячні трагедії. Отак, без ПМС, на 9 місяців я перетворилася на вагітного ангела. Може, на цьому і заснована католицька модель родини. Коли щороку по дитині нема місця для ПМС-ових шаленств. Родина без передменструальної напруги, без колотнечі, істерії, родина без розлучень. 11.10. Петюшкін в'їхав у біржу. Вона втягнула його у свої коліщатка пенсійним азартом. Брошурки, прогнози, циферки. Він інвестував у телекомунікації і фармацевтичну промисловість. Буде заробляти на 2 людських вадах.
балакучості і іпохондрії. Йому це навіть сподобалось, і відсотки ростуть. Стан благословенний. Болять крижі і ноги. Тисне під ребрами, коли нахиляюся над ванною помити голову. Почало заважати черево? Поки що ні, воно ще замале. Муляє мені перлинка у матці. Зваблював касирку у крамниці. Пристойний, елегантний. Безсоромно з нею фліртував. Хвилюється Петрусь, виймаючи покупки з торби. Чому у колорадці? Я подумав, що він розлучений. Забув. Перший день майже без утоми і запахів. Але баш на баш, безсонна ніч. Петрусь намагається мене заколисати, тримає руку на животі. Уся вагітність вміщується в його долоні. Рукава ще. Петрусь засинає. Трансфузія сну не вдалася. Я залишаюся зі своєю увагітненістю. 13.10. У передпокої акушерки, сімейні паломництва до УЗО. Дорослі оглядають тіні жвавих скелетиків на екрані, кість від їх кості. Дітей більше приваблює шпитальний акваріум. Принаймні, там щось видно, до того ж кольорове. Малий хлопець до своєї сестри. «Їпка! Їпка! Тато чи мама?» – вгадує риб'ячу стать. Поруч у кабінеті доктор теж відгадує дитячу стать, сховану між ніжками. Нам ще рано робити такі відкриття. Спершу – перинатальне обстеження. Багато батьків зважуються на те, щоб побачити дитину на УЗО. Тільки після результатів обстежень. Краще не бачити її, коли ще можуть зважитися на… Акушерка тактовно не називає це вишкрібання. Аборт. Щоб не бентежити батьків чи маля. Від 15-го тижня твоя дитина вже чує звуки. Книга «Вагітність» тиждень за тижнем. Напиши про це, підмовляє мене Петро, про перинатальні обстеження. У Польщі їх мали б заборонити і прирівняти до вбивства. Ні, я писала для впросту. Про закон проти абортів. Висміювала його. Писала про права жінок, але про перинатальні обстеження не буду. Чому? Нервується Петро. Відчуваєш це на власній шкірі? Напиши правду. Правду? Хочеш знати правду? Шаленію я. То тільки моє рішення і мій біль. Ти стоїш поряд? Чи носиш черево? Хіба тебе вишкрібатимуть у разі чогось? Немає в мене права, є лише сумління. Я вже убивця, розумієш? Плачу. Зважилася на обстеження, і тепер маю один зі 100 шансів, що після того скину, і один із 400, що воно хворе. Вона здорове. «Здорове, чуєш?» – перекрикує він мій плач. «Я не ношу його в собі, але я батько, я…» «Ми обоє безпорадні. Легше домовитися мовчки, ніж із-за барикади слів». 14.10. Зранку до ночі – містечко. Вечеря – печена картопля і лисички з нашого лісу. Відгортаю собі окремо на тарілці десерт. Самі лисички. Сидимо над тарілками. Світло лампи оточує нас ореолом. Справжній дім. Парують запахи, тепло. Кінець ідилії. Петрусь іде в ніч до своїх варіатів.
Перед сном дивлюся нічні новини. Там Мадленка Олбрайт. Вона мені так нагадує мою маму. Ординаторку у психлікарні, що зі строгою переконливою інтелігентністю наводить лад серед безумців. Тому заспокійливе того виписати, того зв'язати і бомбардувати уколами. А ця – нянька світової божевільні. Сьогодні Мадленка виступала у гарсонці із такими прикрасами, в яких параноїку, заглибленому в дослідження причинно-наслідкових зв'язків, привиділися б асоціації з таємним шифром – палестинсько-ізраїльські переговори. А Мадленка зблискує поєднувальним золотим ланцюжком та брошкою у вигляді винограду. Виноградне гроно – племена ізраїльські у війні з Ханааном. Лацкани її жакети окриті дивними зубчиками, що фантастично нагадують прапоровий код. Олбрайт колекціонує брошки. Ніколи не приколює собі одну й ту саму. Дивацтво чи тактика спецслужб? 15.10. Читанням про суперструни викинула себе прямісінько у космос. Найдальше від того, що найближче. Перинатальних обстежень. Переїзд до Польщі піде нам на користь. Не буде часу думати. 16.10. 19.10. Варшава. Студія. Зустрічі з режисерами, акторами. Люцина, акторка Народного театру, кидає містечко. Плануємо, яким чином її красиво умертвити. Петро, повертаючись до Холідею, зустрічає Люцину на вулиці і довго дивиться її в очі. Вони незнайомі. Мусила почуватися незатишно ввечері, пронизана поглядом довговолосого дядька. Побачила в його очах власну смерть? Наступного дня студія отримує повідомлення від Люцини. «Не хочу вмирати, буду грати далі». За швидкий стрибок від шведської самотності, лісів і тихого дому до центру Варшави. Випхали нас із тиші в людське юрмище. Звідки моя байдужість? Від браку відчуття реальності? Стилістки з Віви, дві молоді дівчини, полоні. «На ранок здуття минеться? Навечерилася?» – питають невпевнено. «Не минеться, буде ще більшим», – признаюся про свій стан. «Прошу тримати це в секреті. Я не хочу ніяких підписів, повідомлень про вагітність. Найкраще написала б собі на череві. Тільки для персоналу». Сесія у Вівальді – цілий день змарновано. Фото цікаві, як на мене. Коханий, так матуся виглядала на четвертому місяці. Ось тут цицьки вгору, тут підмальована на передвоєнну шансонетку в чорних панчохах і на шпильках, без спідниці, біля бару. Бета повернулася з паризького прет-а-порте, виснажена, вимучена. Усі лізуть по головах, добуваючи собі контрамарки на покази Вествуд і Гар'яно. Беату нудить від цього щосезонного цирку. Чи не занадто вона інтелігентна для хрещеної? Єдина практикуюча католичка у нашому товаристві. Її замовляють до святого таїнства за кілька місяців наперед із Франції, Італії, Кракова. А тепер ось зі Швеції. У нас є принаймні виправдання. Живемо в лютеранській країні. Купую банку кав'яру і жиру пальцями. А що, це для дитини здоров'я? Петрусь обурюється.
розпаскуджуєш гівнюка от зародка? Чи він живе серед делікатесів? 20.10. Після метушливої Варшави, шаблонної елегантності холідею, з поверненням до сільської домівки. За вікном на пагорбі сосни. Осанна, осанна у вишнях. Бонсай пережив нашу відсутність. Покривлений, малесенький, він є дотепною відповіддю на манію величі скандинавських дерев. Зігріваюся теплом домашніх кольорів, оглядаю себе голу в величезному дзеркалі в передпокої. Моє тіло змінилося. Моє? Наше. Шкіра живота напнута на ребрах, ніби тканина намету, що вкриває його. Петро на чергуванні. 12-та ночі. Я танцюю. Ми танцюємо під французьке вар'єте по телевізору. Місяць тому я не витримала 50-ї. Скінчилися муки творення. Ростемо, розчепіривши лапки і п'яти на три чверті та свінгуючи. Індіанське літо Джо Дассена, знамените не менше за речі Бреля чи Піаф. Я навіть не уявляла собі, що він був антропологом, фахівцем з культури індіанців Гопі, з якими проживав літо і осінь. 22.10. Ненавиджу неділі. От у їхню задуху, освячену бур'йонами, людей, що вигулюють себе разом зі своїм пустоголів'ям, виправдовувані інфантильним балькотінням, підігрітим родинним теплом. 23.10. У листопаді в Угорщині виходить мій підручник для людей. Маю запрошення з тамтешнього польського інституту і видавництва. Було б краще, аби пані купила квитка у себе, в Стокгольмі, радить мені жінка-канцелярист по телефону. Петро нервується. Морочить тобі голову? Хіба самі не можуть організувати? Так воно робиться. До Німеччини теж сама собі купувала квитка. У тебе є телефони компанії САС? Захищаєш польську дурість. Робімо, як нам кажуть. Хіба в них у Будапешті нема туристичних бюро, інтернету? Гиркаємося далі. Петрусь після трьох безсонних ночей, а я роздратована його втомою. За чверть години починаємо сміятися з власних претензій. Я витираю сльози полегшення. Вони не перестають текти. Я голосно плачу, хапаючи повітря. Схлипування переходять у крик. Я ніби хочу щось виплюнути, якийсь клубок страху. Не можу зупинитися. Петро мене термосить щосили. Я можу лише пробелькотіти. Не знаю, що зі мною. За хвильку вже не маю ні уст, ні обличчя. Вони скривлені, паралізовані. Ніхто не може мені допомогти. Я відчуваю це останнім шматочком душі, ще не охопленим жахом. Ледь-ледь тримаюся за линву розуму. Паніка – звірячий бог без маски. Моє вмите, змащене кремом обличчя, а під ним жах, який не дає себе прикрити під оболонкою усміху. Петро колише мене в обіймах. Заспокойся. Не бійся. Що зі мною було? Я ніколи... Що то було? Так буває при вагітності. Минеться. Маю тільки тебе. Це не звучить як комплімент. Мушу просити, щоб ти подзвонив по той дурний квиток, а ще домовився про візит до акушерки. Це наша дитина. Але я вже доросла.